Очаківська та Коцурубські громади знов потрапили під обстріли російських військ. В Снігурівській громаді триває відновлення інфраструктури та фіксація руйнувань. В родині миколаївських волонтерів Валентини та Андрія Ткаченків поповнення – всиновлена під час війни дитина. Російська армія 11 грудня та в ніч проти 12 грудня обстріляла дві громади в Миколаївському районі. Ударів зазнала акваторія Очаківської громади та населений пункт Коцурубської громади. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. 11 грудня о 12:27 російські війська завдавали ударів з реактивних систем залпового вогню по акваторії Очаківської громади. Люди не травмувалися. 11 грудня орієнтовно о 23:50 наслідок російського обстрілу одного з населених пунктів Коцурубської громади зруйноване господарське приміщення, пошкоджено об'єкт соціальної інфраструктури та житлові будинки. Травмованих немає. Також у ніч проти 12 грудня війська РФ завдали мінометного обстрілу по акваторії Очаківської громади. У Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах доба минула відносно спокійно. Зранку 12 грудня Очаків обстріляли зі ствольної артилерії, влучили у приватний будинок, туди виїжджала служба медичної допомоги. Про це під час брифінгу в українському медіа-центрі розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Щодо Кінбурнської коси, говорить Кім, з'явилася додаткова інформація, що там залишаються цивільні. Які відмовилися виїжджати та зробили запаси води і їжі собі. Ситуація там складна, вони ворог обстрілює Очаківську та Коцурубську громаду на постійній основі, тому далі коментувати не можемо. Крім того, Віталій Кім розповів про ситуацію із енергопостачанням області. Вона, за словами керівника, стабільно використовується ліміти, доведені Укренерго. Також Миколаївщина готувалася до важкого перебігу опалювального сезону, але серйозних морозів ще не було, говорить Кім. Миколаївщина підготувалася і готується далі, але все залежить від наших збройних сил, як вдало вони будуть відбивати потенційні нальоти, обстріли по критичній інфраструктурі. На зараз ми продовжуємо готуватися, на зараз ми розгортаємо далі пункти незламності. Також довозимо дизель-генератори, ми використовуємо цю паузу, скажімо так, і там вдалу роботу наших збройних сил, щоб посилити нашу енергонезалежність. Під час окупації в Снігурівці обстрілами пошкоджені житлові будинки, об'єкти інфраструктури, підприємства. Наразі точної цифри немає. Станом на 12 грудня триває фіксація руйнувань. Про це сказав начальник Снігурівської військової адміністрації Іван Кухта. Наразі працює 7 комісій, які створені об'єднаною територіальною громадою щодо фіксації руйнувань житлового фонду Снігурівської територіальної громади. Так само працює відділення поліції Снігурівської, які так само фіксують ці руйнування. Ще, я думаю, багато роботи буде зроблено, коли ми будемо знати конкретну цифру щодо руйнувань. Не хочу її казати так пальцем в небо. Нагадаємо, 10 листопада Сили оборони України звільнили місто Снігурівка. Виходячи з населеного пункту, Збройні сили Російської Федерації замінували будинки місцевих жителів, дороги та залишили міни на відкритих територіях. Меланія цілує фото свого батька. Її матір Діана заспокоює дитину, кажучи, що тато на роботі і скоро повернеться. На початку повномасштабної війни військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти Денис перебував в Маріуполі на заводі Ілліча. У нього мав закінчуватися контракт 26 февраля. Ну, так як почалась війна 24-го, так він там і залишився разом із побратимами. У нього була бойова машина, її розбомбили. Це десь було під кінець березня. З авіації. Він з побратими слабо залишився живий, бо вони на ту хвилину пішли в завод, а машина була на вулиці. Їм просто повезло. Спілкувалися з чоловіком через день короткими смс та відеодзвінками, говорить Діана. А 4 квітня зв'язок з Денисом обірвався. Я вже з 11 на 12 квітня дізналася, що був прорив. Я побачила в прориві, кум наш був, він ранений був. Ми його тільки побачили. Діана розповідає, що піхотинці потрапили в російський полон, спочатку дізналася з новин та від одного з командирів. Він вийшов з оточення, ми з ним зв'язалися, і він нам повідомив, що він бачив, як його брали в полон. Це було саме щасливий момент, коли ми дізналися, що він живий.
Тоді кум, я не знаю, як в них в Єленовці, було, він був в Єленовці в СІЗО, їм дали якось телефонувати додому. І він повідомив, щоб передали мені, що мій чоловік у полоні. Також в мережі Діана знаходила непідтверджені списки полонених, серед яких побачила й Дениса. Дівчина каже, зверталася в різні інстанції. ГУР, Офіс Президента, Міжнародний Червоний Хрест, Організацію «Надія» тощо. ЗНІП, Національне інформаційне бюро, мені прийшла бумага, що він є військовополоненим з нашої сторони, по словам військовополоненим, які повернулися додому. І з ГУР мені також прийшли смс-повідомлення, що він є також, так само, як і це. З військкомата немає поки повідомлення. З частини прийшло було повідомлення, ну це ж давненько, що він зниклий безвісті, а в дужках, ймовірно, в полоні. Хоча російська сторона офіційно не підтверджує, що чоловік в полоні, все ж у вересні за посередництва Національного інформаційного бюро Діана отримала два листи від коханого, де зазначено, що той чекає на обмін. Місце перебування військового станом на 11 грудня невідоме. Дівчина каже, сподівається, що чоловіка таки вдасться повернути додому. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. На сьогоднішній момент у мене виходить 10 дітей, із них 4 родних і 6 прийомних. Двоє з них старші, родной, старший син і прийомний син, вони у нас зараз 19-20 років, служать, один в Харкові, второй у нас був на взяті Херсона, зараз їх перекинули на Мелітополь. 5 років тому жінка з чоловіком взяли до родини хлопчика з інтернату. Валентина говорить, вже тоді знали, що у нього є молодші брат та сестра. Дітей передали під опіку рідного дядька. Ми знали про те, що существують ще брат і сестра, і ми намагалися навести контакти, але, виходить, Пашу віддали в інтернат, а двох молодших забрав дядя під опікунство. І на той момент служба по ділам дитинного Одеса вирішила, що з дядею, це як прямий родственник, да, їм буде краще, ніж в прийомній може бути сім'ї. Пройшло 5 років, і все-таки ми прийшли до того, що з дяді зняли опікунство по доволі різким причинам. Я рада, що діти можуть бути тепер з нами, і наша сім'я з'єдниться. 6 грудня Валентина забрала до родини 16-річну дівчинку Наталію. На її брата Сашка ще збирають усі необхідні документи. На протяжении 5 лет семья соединится, и от старшего приемного брата, которого мы знаем, еще двое детей, брат и сестра, наконец-то приходят к нам в семью. Наталья уже у нас, брат будет немножечко позже, потому что на него готовится документ, что не хватает части оригинала документа именно по нему. Жінка говорить, під час повномасштабної війни процеси з усиновлення дітей уповільнюються. Во время войны программы вообще перестановились и были заморожены, потому что люди не могли не просто сдать или сделать часть документов. Ведь у нас, вы же сами видите, да, и ЦНАПы не работали, и очень много сейчас это город боевых действий. И надо собрать очень большой пакет документов. Это пройти психолога, нарколога, справка о несудимости, медицинский. Не только ты, вся твоя семья должна пройти. Помимо мужа, еще все дети должны предоставить возможность, пройти всех, что они здоровы, что они ничем не заболевают. Обычно в этих районах сейчас нет света и интернета вообще нету. Ми з собою брали принтер, ноутбук, акумулятор для того, щоб це можна було одразу на місці набрати якийсь документ, розпечатати, поставити печать і поїхати далі. Коли Наталія дізналася, що її хочуть взяти до родини, в якій 5 років вже проживає старший брат, відразу ж погодилась. До цього я проживала в Онесенський район, селище Братське. Мені подзвонили з Новоодеської служби, там де нами займаються. Сказала, що є родина, яка хоче мене всиновити. Сказала, що в цій родині вже проживав мій старший брат. То я, в принципі, відразу погодилась. Ну, якби це була якась друга родина, я б ще подумала. А так як тут проживав мій старший брат, то я зрозуміла, що погодила. Це моя кімната. За тиждень Валентина з дівчинкою подали заяви на відновлення усіх важливих документів та оформили паспорт. Наталія допомагає жінці волонтерити та вже займається підготовкою до ЗНО. 16 років у дитини немає IT-паспорта. У неї нічого немає, крім свідоцтва народження, ідентифікаційного, ні медичної книжки, ні оригіналу смерті батьків обох. Тобто, хаос небольшой. За ці 4 дні ми разом успіли зробити, упакувати подарунки, їх розібрати. Ми навіть гуманітарку в місті переносили, грузили.
Ми робили документи разом. Сьогодні ми скуплялись. Це мене ще позаписувало на додаткові уроки, це я до вчителів ходю. Старший брат сидить. Я, якщо чесно, я його узнала по його причоски. Вона за це все время так і не помінялась. Дівчинка розповідає, чекає зустрічі зі старшим братом, який зараз у лавах Збройних сил України, та на воз'єднання із молодшим. Тоді вся родина буде разом, говорить Наталія. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Намет забезпечений централізованим електропостачанням. На випадки його відсутності є генератор. Опалюють дровами. Всіх, хто приходить, зустрічає волонтерка Олександра. Приходять к нам люди, можуть посидіти, погрітися, попити чай, кофе, зарядити свої устройства, гаджети, у кого що є. Ну і погрітися, звісно. Сьогодні ми видаємо гарячий хлібушок і консерву в руки. Ну, 500 точно приходять. Просто якщо взяти, що вони приходять сім'ями, то да. Діток у нас дуже багато. Порисувати, розукрасити, що-небудь таке. Семирічний Макар прийшов сюди з мамою, аби долучитись до шкільних онлайн-уроків. Олена з сином тут вперше. Тому що світло вимикають, тому треба десь навчатися з дитиною. Тому і прийшли. На жаль, у нас світла немає вдома, тому за графіком вчительки не совпадає наші графіки. Тому ми прийшли навчатися сюди. Поряд з наметом розгорнута мобільна пекарня. Хліб з пічки одразу роздають людям. Протягом зміни процес без зупини. Замішуємо тісто в тістомісі. Ось кругліком. Так, потім ріжемо по 280 грам. Далі Тетяна потім розкатує. Готовий зберіг. Формуємо. І в розтоєчку. Після розтойника – печ. Такий вигляд має готовий хліб. До пункту обігріву прийшли Тетяна та Марія. Жінки взяли чай, консерви та хліб. Ну, ми вирішили такі, що тут в магазинах, і тут хоч погріємося. Ми чекали до 10, поки відкриють Ватсон, і промерзли. Світа ж не було і не відкривали Ватсон. А тепер у вас погріємося, заодно перекусимо. Бо нам ще на почту. Спасибо. В звичайному режимі пункт працює з 8 ранку до 8 вечора. Але через різкі холоди, тривалу відсутність світла чи інші фактори, робота пункту може подовжуватись. Разом з нашими турецькими партнерами, благодійним фондом IBC, ми започаткували проєкт та створили цей пункт обігріву, який складається з саме пункту обігріву площею 200 квадратних метрів мобільної пекарні потужністю 450 хлібів на годину, біотуалетів з умовами інклюзивності. Це один з наших перших проєктів у Миколаївській області. В перспективі тут планують роздавати гарячі обіди, які готуватимуть неподалік, встановити автономний інтернет та збільшити обсяги випічки хліба, розповів Артем Булгаров. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.